Найгірший для нас варіант – це замороження конфлікту. Це можна говорити однозначно. Так як ні я, ні полк Азов не є в керівництві держави, то надзвичайно важко оцінювати, що в людей в голові і чи будемо ми в осяжній перспективі повертати ці території. Якщо говорити про логіку подій, то найгірший варіант – це заморожування конфлікту. Це гангрена, яка буде потроху з'їдати всю країну місяць за місяцем, рок за роком. Якщо говорити, чи має Україна потенціал для того, щоб цей конфлікт вивести в нуль, вийшовши на свої кордони власні, так має. Не на дану хвилину, але при правильному розвитку, при бажанні його розвивати, має розвинути його за півроку-рік, буквально за мінімальні терміни. Деякі країни переводили на військові рейки всю економіку значно швидше. Нам постійно говорять якісь генерали, яких за це вже треба звільняти без пенсії з посади, про те, що у нас неспівмірні потенціали. Майже всі війни в світі велися країнами з неспівмірними потенціалами. 2,5 мільйонна Чечня вела 2 війни з Росією, затяжні і довгі, з цілою Росією. Одну з яких, якщо мені пам'ять не зраджує, вона виграла. 2,5 мільйонна Чечня проти 120-мільйонної Росії. Україна, мова йде про 45-мільйонну, добре, зараз без Криму і так далі, у нас біля 40 мільйонів. Про 40-мільйонну країну проти 120-мільйонної. Наші потенціали зовсім не неспівмірні, а досить співмірні. Тому що ми захищаємо свою країну, тому що ми маємо справу, у нас невелика, компактна територія. Росії приходиться захищати і утримувати величезні свої простори. І на це уходить насправді більша частина її потенціалу, в тому числі і військового. Те, що Росія могла б протиставити Україні на українському театрі військових дій, це абсолютно співмірно з українськими силами. Абсолютно співмірно. Можливо, ми навіть в виграшній позиції. Це просто спекулятивні розмови і не більше того. У нас неефективно використовується наш потенціал, військовий потенціал, економічний потенціал, потенціал озброєнь і так далі. Людський потенціал – це факт. Нам треба навчитися ефективно використовувати наш потенціал, але не розмовляти про неспівмірність. Ми і зараз бачимо, як невеличке угруповання в 3,5 тисячі чоловік захопило 50% території Сирії, 50% території Іраку і напало ще на 5 країн сусідів, починаючи там від Йорданії, Кувейту, Ємену, Афганістану до Єгипту. І ці люди починали з 3,5 тисяч чоловік. Ми можемо ставитись до них вкрай негативно, я маю на увазі ІГІЛ, але ми не можемо визнавати, що їхній потенціал був однозначно неспівмірний. Ні потенціалу Башара Асада, ні потенціалу іракської армії, вихованої і озброєної американцями. Але вони зараз в наступі, а не навпаки.